Близько 10-ї години ранку жителі Вільнянська перекрили дорогу біля головного управління національної поліції у Запоріжжі. Вимагали від правоохоронців припинити будівництво каолінового кар'єра. Після цього люди попрямували до Запорізької обласної ради. Під стінами облради протестувальники вимагали, аби до них вийшов голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух. Ці люди тут за ідею, а не за проплату. Ті люди, що стоять тут, вони не проплачені. Ми стоїмо тут за ідею. Цей кар'єр створений, аби вивезти ресурси. Він не буде створювати робочі місця. Вони за місяць вивезуть все. Зіпсують нам екологію і підуть. Зареєстрований кар'єр не у Вільнянську, а на Кіпрі. Тобто податків він нам не заплатить ніяких. Тих, які вони нам обіцяли. Вони кажуть, ми згодні сісти за стіл перемовин, але техніка їх чомусь і досі працює. Народ проти, Біляївка, село Зелене, навколо, що поруч село Значково, воно проти цього будівництва, проти цього заводу, бо буде виступати радіація, не тільки. Вони кажуть, що там будуть знімати 5-7 метрів землі, але ж це не так. Вони будуть викопувати, промивати цю свою глину чи як водою. Куди ця вся вода піде? Вона піде у Дніпро, піде в річку Вільнянка, і це буде зараження. В день машини перестають працювати, наче як вони нічого не роблять. А вночі вони починають працювати, люди, які там стоять, їх неодночасно відкидали. Навіть були такі випадки, що трохи побої були людей. Поліція, яка там знаходилась, вона не за народ. Протестувальники намагалися увійти до приміщення Запорізької обласної ради, чому завадили правоохоронці. Невдовзі до людей вийшов Олександр Старух. Пояснив, ані поліція, ані чиновники не мають права надавати наказ приватній компанії-забудовнику виводити з полів будівельну техніку. Закликав учасників акції діяти у правовому полі, звертатися до суду щодо законності придбання забудовником земельних ділянок, а також створити робочу групу з метою дослідження всіх аспектів будівництва та функціонування комбінату. Ініціативна група людей, яким ви довіряєте, входить до складу робочої групи. Ми запрошуємо всіх спеціалістів з тих служб, там геокадастр, надра, водні ресурси, всі, хто потрібен нам в цьому питанні. І розглядаємо системно це питання. Ну це ж не на площі вирішиться, ви ж розумієте. Других варіантів не буде, я вам зразу. Ну, значить, ці люди їдуть на поле встановлювати. Один варіант це суд, інший варіант це робоча група, і ми там розглядаємо. У рамках засідання робочої групи Олександр Старух провів нараду з представниками ініціативної групи від протестувальників, підкреслив необхідність системного підходу до вирішення питання. Нагадаємо, ситуація навколо будівництва каолінового кар'єра загострилась після того, як 8 січня представники товариства «Біляївський збагачувальний комбінат» розпочали поблизу села Зелене підготовчі роботи з залученням важкої будівельної техніки. У відповідь місцеві жителі влаштували безстрокові акції протесту, а 11 січня земельні роботи поблизу Зеленого були призупинені. Керівництво Запорізької облдержадміністрації направило дозвільні документи на будівництво кар'єра на перевірку до Міністерства екології та природних ресурсів України. Натомість працівники Біляївського збагачувального комбінату стверджують, що всі дозвільні документи законні, а розробка кар'єра є цілком безпечною. Ольга Ларіонова, Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.